Хеллоу, дружні, з вами Денис Дружній. Вирішив ще зняти сьогодні п'яте відео за сьогодні. Ну, бо того, що я подивився, як я знімав того року, 10 жовтня, там, ого-го, 11 відео. Здається, та я перерахував перше 11 відео я зняв. Ну, там, можна сказати, 10, бо того, що там було два перезаливи, одне там просто, ну, було одна частина і друга частина відірвана, та. Ну, а там було, ну, типа, з монтажем, що, типа, я зняв одну частину, вона збилася, відео потім продовжив, то і змонтував одне в одному, та. А друге відео просто перезалив, просто не повне відео, та, виходить, та. Тому такі справи, сьогодні ми попробуємо, коротше, оце капризони, хочу попити. Капризони with bubbles, ось такий капризон, капризон, bubbles, вишня, та. Зараз ми вип'ємо від 0 до 10, прореагуємо цей капризон. Подивимося, я вже не буду, наприклад, 20 жовтня знімати аж так багато 5 відео. Я знімлю лише 2 відео 20 жовтня. Просто сьогодні хочу подивитися, по-перше, скільки подивляться, як я публікну за день 5 відосів. А по-друге, 10 жовтня моє любиме число. Просто щось там відбилося перше. То, напевно, лампа, так. 10 жовтня моє любиме число. Тому я публікую багатенько, та. Тому таке справа, коротше, не тягнемо час, реагуємо на капризони. Let's go. Деніс Френі реагує, Деніс Френі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Коротше, капризон Bubbles зі смаком вишні, вишні, вишні. Давайте відкривати та попробуємо. Я пам'ятаю, ми пробували з вами сироп від капризону. Це така... Було дуже солодке, бо то треба було розводити, то й треба було розводняк робити, знаєте? А я не робив розводняк, а це вже сік. То був сироп, а це вже сік. І ми попробуємо вже сік на кінець. Капризони, ну. Бо то вони... Бо чого я взяв от у баночці? Бо то зазвичай продають капризони у, ну, цих мішечках таких з трубочкою. А я побачу, о, у Франківську це баночка. О, на кінець баночка капризони вже тут більше, ніж у мішечках тих. То я вже взяв це. А ну. Добре, хоч не вилилось. Ну, пахне вишнею. Так, погнали. Так, ось так виглядає. Давайте, дружні, зацінимо. Знову якась дешева вода. Дивно, капризон. Я розчарований черний раз. Як ми пробуємо всякі водички. Того, що у мішечках там же сік. А це просто якась вода від капризон. Солоденька якась вода. Не дуже. Сік набагато краще у мішечках. От що це капризон? Ну, майже навіть не солодке. Оціняю. Дай. Ну, майже не солодке. Оцінка 5 балів середня. 5 із 10. Ну, навіть не солодке особо. Я думав поставити 7-6, але то ну, чую, що воно щось не дуже солодке, тому 5 балів. Ну, там воно майже не солодке. Та, я думаю, буде краще. Хотів напитися, напився. Зато. Нічого особливого тут немає. Ліпше купувати... Зразу вам, дітки, кажу, хто дивиться це відео, ліпше купуйте капризон в пакетиках. Ну, той звичайний капризон без баночок. Бо в баночці якась ерунда. І сироп той теж ерунда. Чуть-чуть лишилося, ну і слава Богу. Ерунда. Тут це так, як газована вода. Тільки трошечки легонько вишні чути, взагалі. Майже не солодкі, ти, коротше, 5 балів. Коротше, дружні, на цьому відео підходить к кінцю.
З вами був, як завжди, Деніс Френді. Всім гарного вечора, всім на добраніч. Всім пока. Ой, сорі. Я ще обіцяв, що сьогодні стрім проведу. Я не знаю, чи я його проведу, подивлюся. Коротше, всім пока. Пока-пока, бо то один вийшов стрім. Не знаю, чи я другий буду сьогодні проводити. Коротше, всім пока-пока. Побачимось, бувайте, дружні.